Страх перед смертю. Війна в Україні. Онкологія. Серцево-судинні захворювання. Передчасні смерті. Це переслідує тебе та твоїх близьких? Ти не знаєш, що очікує тебе завтра? 31 липня. Крусейд для України. Много людей нуждаются в исцелении, много людей нуждаются в спасении. Возможно, кто-то даже не знает, что будет с ним завтра. Но самое главное, чтобы он знал, что он спасен. Апостол Володимир та Вікторія Мунтян проведуть крусейд спеціально для України, де молитимуться, щоб Бог поставив своїх ангелів на твій захист. Ви повинні знати, буде молитва за вас, щоб ангели Божі, вони були дані вам, щоб вони охороняли вас, охороняли ваш дом, вашу сім'ю. Буде особлива молитва за першу молитовну лінію, за зцілення від смертельних та хронічних хвороб, а також за руйнування родових та наведених проклять. Крусейд пройде 31 липня у місті Дніпро об 11 та о 14.00. З усіх кінців України організовано безкоштовні автобуси до міста Дніпро. Апостол Володимир та Вікторія молитимуться за кожного, хто прийде цього дня до храму Святого Духа за адресою вулиця Робоча, 23В. Реєструй себе та своїх близьких. Кількість місць обмежена.